19 грудня до розгляду депутатів обласної ради буде подано проект програми економічного і соціального розвитку Житомирщини на наступний рік. Над цим проектом працювали усі без винятку обласні департаменти та управління. Основні напрямки роботи департаментів, які працюють за своїми програмами і які, як ви бачите, включені в програму соцекономрозвитку як інструментарій до виконання своїх заходів, це, по суті, програма дій відповідно департамента, на підставі якого не тільки визначаються певні параметри в цій галузі, а ще і дає можливість вам, як депутатам, відстежити роботу відповідного департаменту, поставити до них запитання і характеризувати їх роботу. Сьогодні на засіданні бюджетної комісії винесені питання такі, як проект програми соціально-економічного розвитку нашої області на наступний 2014 рік. Це дуже важливий документ. Документ, який готувала робоча група півроку. Чи буде у порядку денному сесії проект бюджету на наступний рік – питання залишається відкритим. Без прийняття державного кошторису області не можуть розподіляти свої бюджети, тому цілком імовірне скликання позачергової бюджетної сесії. Так воно складається, що поки що державний бюджет не прийнятий Верховною Радою України, ми будемо чекати, коли буде прийнятий бюджет державний. І якщо він буде прийнятий, ми скличемо позачергову сесію і будемо розглядати бюджет нашої області, щоб дати можливість районам, містам, селам, селищам нашої області приймати свої фінансові документи. Це дуже важливо. У разі неприйняття найближчим часом державного бюджету, Житомирщина, як і інші області, житиме за тимчасовим кошторисом, який передбачає аналогічні року нинішньому обсяги видатків, серед яких і захищені статті бюджету.